Анатолій Григорович, першочергове питання, яке хвилює, напевно, всіх сумчан, це ціна на послуги. Вже відомо, що здорожчала гаряча вода. Чи відбудеться зростання тарифу на холодне водопостачання? Дякую за питання. Ви знаєте, на це питання теж хвилює, як працівників водоканалу, тому що на сьогоднішній день зі сторони нашого регулятора НКРКП є місце затягування, коригування наших тарифів, тому що ті тарифи, які нам надали в цьому році, в 28 травня, вони не покривають на сьогоднішній день послуги по водопостачанню і водовідведенню, тому що, по-перше, скоригували тільки на 10%. Це не ті показники, які ми надавали, коли проводили громадське обговорення. По-друге, нам скоригували тільки одну послугу – це централізоване водопостачання. Щоб наші споживачі зрозуміли, у кого збільшилась? Збільшилась вода і стоки тільки у бюджетних організацій, у юридичних осіб і у приватного сектора. Що стосується наших багатоповерхівок, то їхній тариф на сьогоднішній день є на рівні 2017 року. Чому склалася така ситуація? Тому що новий закон про ЖКГ, який вступив в дію в травні місяці цього року, він забороняє піднімати вартість ціни на водопостачання та водовідведення на таку послугу, як холодне водопостачання. Такої послуги, як каже наш регулятор, більше не буде. В чому питання? Якщо б наш регулятор, згідно чинного законодавства, ще 1 січня 2019 року підняв нам тарифи, які ми надавали ще до 1 червня 2018 року, то ми б сьогодні мали при 100% зборі коштів економічно обґрунтований тариф. На сьогоднішній день у нас 85% покривається водопостачання і 75% покривається водовідведення. Тому коли у споживачів, як ми бачимо із Фейсбуку і других істочників інформації і нашого спілкування, що ми платимо кошти, але водоканалу нема грошей, куди діваються гроші. Так я хочу надати інформацію, щоб сумчани зрозуміли, що на сьогоднішній день наш тариф не є економічно обґрунтований. Така ситуація. І з цього склалась критична ситуація, так, заборгованість? З цього склалася ситуація та, що десь мільйон двісті гривень при 100% зборі за другу послугу ми не добираємо коштів. І от рахуйте, за перший, другий квартал у нас більше 6 мільйонів гривень іде збиток по підприємству. Ці питання ми задавали і в Мінрегіонбуді, ці питання ми задавали нашому регулятору НКРКП. Відповіді на сьогоднішній день немає. НКРКП ссилається на погану роботу Мінрегіонбуду, що вони придумали такі постанови і ввели їх в дію, які забороняють збільшувати на холодне водопостачання і водовідведення. А Мінрегіонбуд пише нам листи, що НКРКП не виконала свої повноваження, ті, що повинні були виконати ще до 1 травня цього року. Якби там для 10 водоканалів вони виконали, вспіли. А так як нам 13 ще водоканалам підняли тільки 28 травня, то підняли тільки за одну послугу, за централізоване водопостачання, водовідведення. І десь приблизно більше 20 водоканалів України всі залишилися на тарифі 2017 року. От така ситуація. Тому збільшення на сьогоднішній день, я думаю, що не буде. Може, можливо, я на тому тижні був в НКРКП, ми зустрічали, була робоча нарада у нас з нашим членом НКРКомісії, з Могльованим Євгенієм Вікторовичем. І, можливо, буде тільки збільшення, коригування на вартість електроенергії. І заробітну платню, тому що згідно галузевої угоди, ще з початку року ми повинні були збільшити заробітну платню нашим працівникам. Ну, взагалі, яким чином вирішиться питання із заборгованістю? На сьогоднішній день вже нам фактично 5 місяців міська рада надає на допомогу на сплату електричної енергії. Але ви самі знаєте ситуацію, яка є з бюджетом в місті Суми, з тими підприємствами, які були виведені з міста в Сумський район. І оця цифра на сьогоднішній день дуже б'є і по нам, так же саме, як по другим комунальним підприємствам, які йде допомога з міського бюджету. Тому в розмові з міським головою ми розмовляли, він каже, чесно кажучи, грошей на допомогу вже немає. І така ситуація не тільки в місті Суми, така ситуація фактично по всім містам, де не скоригували вчасно тариф. Це така велика загроза. Знаєте, після того, як змінилася саме електричний ринок, якщо раніше ми там на таких дружніх відносинах з обленерго домовлялися там, що трошечки пізніше заплатимо, видати на сьогоднішній день свою послугу, то сьогодні є постачальник. Постачальникам все дуже просто. Це як в магазині. Ти прийшов за продуктами харчування, є гроші, купляєш, нема грошей, вибач,
Сидиш, чекаєш, поки появляться гроші. Так і тут. Постачальник на себе цю відповідальність брати не буде, тому що тоді керівник постачальної організації буде зі своєї заробітної платі платити за нас, за послугу гроші. А яким чином на сьогодні реалізується положення закону про комерційний облік теплової енергії на водопостачання? Ну, це загальнобудинкові лічильники, маєте на увазі. Так, так, так. Ситуація наступна. Ситуація теж трошечки критична. Чому? Тому що ми вже два роки б'ємося над цією проблематикою. Покамість такого великого світла в кінці тунелю ми не бачимо. Чому? Тому що закон прийнятий. Ми повинні будемо до серпня 2020 року вже забезпечити всі будинки, де не встановлені загальнобудинкові лічильники, загальнобудинковими лічильниками. Якщо це стосується багатоповерхівок, це десь приблизно 1800 штук. І плюс підпадає сюди ще й приватний сектор, тому що в законі чітко прописано, що виконавець послуги повинен забезпечити лічильником води. Якщо споживач не хоче, ми повинні якось домовлятися з ним, щоб встановити за кошти або споживача, або за наші кошти. Але вартість цієї послуги дуже велика. Ми порахували, що приблизно десь 85-90 мільйонів – це багатоповерхівки, і десь мільйонів 40-45 – це ще буде приватний сектор. Тому що загальна кількість – це десь приблизно 4 тисячі штук лічильників. Ми зверталися в банки. Два роки вже звертаємося, вони дають нам одну і ту ж відповідь, що, шановні, по-перше, у вас нема майна, а майно все належить Сумській міській раді, тому Сумська міська рада повинна виступити, надати залог на цю вартість. А по-друге, коли ми порахували, то якщо взяти, ми взяли цифру, просили 50 мільйонів, то за 5 років 50 мільйонів перетворюється в 100 мільйонів, тому що на них ще 50 мільйонів відсотків. У мене завжди було питання, я категоричний противник того, щоб брати кредит в банку, тому що на кого положити ці відсотки? На громаду? Ну, вибачте, трошечки буде нечесно, правильно? Тому сьогодні ми провели обстеження всіх будинків, що стосується багатоповерхівок. Ми вже для себе розуміємо, надали пропозиції, яка буде вартість лічильника різного діаметру, яка буде вартість проєктних робіт, яка буде вартість самих робіт, щоб для монтажу і демонтажу. Вона по окремим будинкам різна, тому що є де підвали, там одна ситуація, де підвалів нема, там потрібно буде відводити земельну ділянку, ще робити колодязь або камеру, встановлювати лічильник. Дуже багато на сьогоднішній день ми проводимо зустрічей з мешканцями. Тобто фактично 3-4 рази на тиждень наші працівники ходять по місту, домовляються про зустріч з мешканцями і доводять їм інформацію, що якщо в них є бажання встановити самі, то ми не заперечимо, тільки будемо підтримувати їх в цьому напрямку. Що потрібно буде від нас, то вся допомога ми будемо давати. Провели зустрічі з представниками ОСББ, провели зустрічі з управителями, провели зустрічі з домовими комітетами. Скажу чесно. Яка позиція людей категорично ні. Тож ніхто не хоче платити, так, з вугаманця? Та ситуація, яка була на Сумигаз і трошечки так в'яла в текущому режимі, вона продовжується, людей це дуже сильно налякало. Але ми всі повинні розуміти, що не повинен сусід платити за сусіда, який краде або не платить за послугу, якою пользується так же саме, як сусід, правильно? Я також своїм сусідам кажу, шановні, я плачу за послугу, і ви повинні платити за послугу. Якщо ви не платите, тоді ці гроші розкидаються на мене. У мене питання, чому я повинен платити за вас? Не хочете використовувати цю послугу? Пишіть заяву, ми вас відріжемо від водопостачання, водовідведення, будь ласка. Сидіть, ходіть на відерка, там, я не знаю, купляйте воду в магазині. Тому перемовини ведемо. Дуже багато звернень ми зробили вже і в 16-му, і 17-му, і 18-му році на міську раду, щоб зробити програму, розробити і за рахунок бюджету потихеньку встановлювати лічильники. Але поки місць згоди немає з цього приводу, тому ми зустрічаємося з мешканцями, ведемо свою роботу. А чи воно все саме погане, що для нашого підприємства це може закінчитися плачевно в плані штрафних санкцій. Тому що якщо до серпня 2020 року ми не встановимо загальнобудинкові лічильники, то кожного місяця 0,1% від прибутку
збору коштів підприємства буде, буде штраф, і ці гроші будуть йти в державу. Але залишився тільки рік, так? І потрібно так, встигнути. Так, і ми підрахували, десь приблизно 1 200 000 1 300 000 гривень в місяць будуть штрафні санкції. Ну, давайте тепер порахуємо, за 12 місяців можемо отримати там, приблизно 1 014 000 15 000 штрафів, які повинні будемо віддати державу. Ще такий один тягар, так, на підприємство? Так, так. Ну, така ситуація. Ну, взагалі, як розвивається підприємство? Які взагалі зміни відбулися в цьому році? Ну, зміни, знаєте, змін не багато, але на сьогоднішній день, хоч нам дуже важко фінансово, але ми частково виконуємо інвестпрограму. Проведені тендерні закупівлі. На сьогоднішній день потихеньку закуповується нова техніка, потихеньку закуповується нове обладнання, насосне обладнання, розробляються проекти на реконструкцію водопостачання та водовідведення, тому що сьогодні без проєктної документації вже НКРКП не дозволяє нам вкладати в кошти, тому вже проєктні інститути працюють. Знаєте, ну як, настрій у людей та піднятий, але сама ситуація трошечки така. Напружена, так? Напружена. Але взагалі ви не стоїте на місці, так? Ні, ми йдемо вперед, і я думаю, що я вже як розказував, що найближчий час ми ще будемо робити презентацію. Ми хочемо запустити таку послугу, як мобільний додаток. Це, якщо ви знаєте, через буде програма, може через Play Market буде записати, встановити собі такий чіп. І, по-перше, це буде, ну це так, 2-3 позиції ті скруші будуть. По-перше, там, де будуть у нас аварійні ситуації і пориви, ми будемо ті будинки, людей з тих будинків, які будуть стосуватися відключення води, водопостачання і водовідведення, ми будемо їх попереджати завчасно, вони будуть на свої телефони получати смски, що виникла аварійна ситуація, будь ласка, наберіть водички, там з такої, з котрої години по таку не буде у вас послуги. Як тільки це аварія, вже все ми зробимо, друга смска приходить, що, будь ласка, пользуйте свою вже послугою. Там також ми плануємо ввести туди, щоб може буде передача показників. Ну, це такий міні буде кабінет споживача. От, розробляємо цю. Зараз на підприємстві завдяки інвестпрограмі того року і цього почали робити диспетчеризацію. Це встановлюємо і датчики, і міняємо шкафні по об'єктам, тобто, щоб інформація стікалася вже у нас в електронному вигляді, а не, ну, максимально брати людський фактор. А взагалі, як буде розвиватися Сумський водоканал найближчі 3-5 років, так? Які перспективи і взагалі, які у вас амбітні плани? Амбітні. Ну, планів, знаєте, планів дуже багато, тому що дуже багато ми спілкуємося, до нас приїжджають дуже багато і компанії, які привозять нам нові всякі технології. Ми дуже багато з працівниками їздимо, дивимося. Ну, плани, по-перше, от завтра ми їдемо з нашими працівниками, це в Київ, будемо зустрічатися з представниками компанії «Невка». Все-таки ту ціль, яку ми поставили, що ці 2 мільйони євро, які нам надають на часткову реконструкцію очисних споруд, ми напрацюємо і сподіваємося, що міський бюджет допоможе нам. Ну, згідно домовленості і меморандуму, там є співфінансування, то на проєктні роботи надасть нам гроші міська рада. Якщо все добре, то десь, може, до січня-лютого наступного року розробимо проєкт, пройдемо експертизу, і в наступному році «Невка» готова надати нам 2 мільйони доларів, мабуть, євро. Да, 2 мільйони євро надати фінансову допомогу. Там надається кредит на 10 років. Також ми з ними ведемо перемовини, вони нам самі запропонували, що якщо це в нас вийде, ці 2 мільйони взяти і почати освоювати, то паралельно вони готові нам надати ще один кредит на 10 мільйонів євро, який состоїть там 6,5 мільйонів гривень, євро – це тіло кредита, і 3,5 мільйона євро – це грант. Тобто, які повертати не потрібно буде, це, ну, як у нас, єдине зменшення відсотків. Теж на 10 років, тому ми плануємо, що якщо це вийде, то найближчі там 5-7 років підприємство вже може частково теж, ну, відсотків на 50-60 зробити реконструкцію очисних споруд. Є у нас програма, прийнята в тому році, це розроблена за рахунок місцевого бюджету, схема оптимізації водопостачання та водовідведення. Цифра там така,
велика, десь приблизно 1,8 мільярда гривень. Але туди теж включена до складу це реконструкція чесних, це реконструкція мереж водопостачання, реконструкція мереж водовідведення. Плюс ми сподіваємося, що все-таки ми доведемо до логічного кінця наш основний колектор. Проєктна документація УКСом нашим розроблена, але вартість там теж велика, це десь приблизно 75-76 мільйонів гривень, тому що, ну, вроді там такі роботи ще дуже серйозні. Там і дюкер потрібно буде робити через річку Псел-переход. Тобто і від 31-ї камери, яка знаходиться у нас на повороті на Криничну, ми доходимо до чесних споруд. Є в нас бажання закупити частково техніку нашу, тому що техніка наша вже, чесно кажучи, вже відпрацювала більше 200% амортизації, тобто вже по 35-40 років, да. І хочемо потихеньку закуповувати нову техніку. Ну, це такі плани, плюс продовжуємо диспетчеризацію, плюс, якщо все буде добре і фінансово нам буде спроможність, то ми закінчимо білінг. Да, ми вже його робимо 3 роки, але ситуація така, що фінансово ми за свої кошти це робимо, трошечки не витягуємо, але якщо буде білінг, то фактично це вже буде повноцінно в нас, як по принципу Приватбанка, тобто куточок споживача, вже споживач може зайти до себе в кабінет, побачити всю інформацію від моменту, як він з'явився, як споживач, і всі послуги повністю будуть там у нього в кабінеті. Ну і дуже багато цікавого, дуже хочеться багато чого зробити, але ну, трошки… Плани да. Амбітні, але так. Все опирається в кошти, так? Так, так. І знаєте, саме не заплатиш за електроенергію, заплатиш, да, є податки, є електроенергія, є заробітна платня з податками. Ну, трошечки би, якби регулятор нас чув, то нам би було трошечки легше. Але що ситуація зараз у всіх підприємств, всіх, хто є регуляторами, ну, критична на сьогоднішній день. Але вихід є? Вихід є 100%. Не те, що, ну, знаєте, як покласти руки, це саме легше, що можна зробити. Але ми не зупиняємося і, не знаю, бачили ви чи ні, що фіросплавний завод зараз зараз знаходиться під НКРЕ вже, мабуть, 2 тижні. От. Ну, якщо нас регулятор не почує, автоматично нам зараз не збільшить тариф на вартість електроенергії, хоча ми виступаємо не за збільшення. Є від нас пропозиція, що ми можемо напряму купляти електроенергію, і вона буде по вартості там десь приблизно гривня 68 без ПДВ, тобто це буде нижче, ніж ми зараз беремо від постачальника. Але ми будемо захищені від відключення уже приватними компаніями, постачальниками. Плюс у нас буде можливість акумулювати гроші на виконання інвестпрограм і на якийсь, скажімо так, уже розвиток самого підприємства, тому що, ну, ви самі розумієте, да? Я розумію наших споживачів, я так ж само колись думав, що міськводоканал – це є приміщення Білопільський шлях 9, а все інше не зрозуміло, які приміщення. Да? Коли все хазяйство подивитися і об'їхати, і ви ж разом уже не раз бачили його, да? То хазяйство дуже велике і проблем дуже багато, дуже. І постійно, ну, завжди коштів не вистачає, тому що хочеться зробити це сьогодні, а не завтра, післязавтра. Плюс, знаєте, хочеться теж трошечки, щоб підняла заробітна платня наших працівників, тому що відтік людей, ну… Ну, це впливає на заробітну плату, так? Є заборгованість у вас? По заробітній платні, слава Богу, немає. Хоч ми її і не платимо там день в день, а платимо там десь за 2-3 тижні, але місяць в місяць заробітну платню ми платимо. Є заборгованість у нас, стара заборгованість є по електроенергії, це яка у нас виросла за 3 роки, тому що коли раніше до 16-го року у нас була різниця в тарифах, то ми перекривались повністю. На сьогоднішній день у нас стара заборгованість – це 60 мільйонів. Плюс є 14 мільйонів гривень на заборгованість перед «Укрінтеренерго». Це та організація, яка нам перший квартал цього року надавала послугу по постачанню електроенергії. Це були самі завищені ціни. Не знаю, чому так держава підійшла до нашої галузі, до інших підприємств, хто перейшов на ПОН. Але там була сама завищена ціна. От, тому от, рахуйте вже 60 мільйонів «Старий Бор Обленерго», 14 мільйонів «Укрінтеренерго». То, що на сьогоднішній день, за липень місяць, ось мені як буквально 10 хвилин назад надали інформацію, що ми закрили повністю 100% нашого постачальника і розподіл, але з липня місяця з'явилася така нова послуга, як передача. І виросла вона на 36 копійок.
ну це в липні місяці, на 36 копійок, що дало збільшення на 756 тисяч гривень за липень, які в мене, чесно кажучи, я зараз не розумію, ми задавали це питання нашому регулятору, де брати кошти на погашення цього збільшення. Тому що наш регулятор на всю Україну сказав, що збільшення, ну, населення взагалі не буде, не почувствуєш таке збільшення, да? Але і для наших підприємств теж не буде збільшення. Але, як показала практика, на 18% за липень, і десь ми приблизно прогнозуємо десь 21-22%, це вже серпня місяця. От така ситуація. Тобто, той тиждень, цей тиждень, де робочі групи з регулятором, ну, ми їм сказали, що, шановні, якщо ви не знайдете вихід ситуації, або давайте переводьте нас на другого постачальника, і у нас зменшиться вартість електроенергії, не буде підніматися вартість на нашу послугу. Ну, або піднімайте, але не розказуйте нам, що саме, знаєте, неприємне, що коли піднімається вартість електроенергії, вартість газу, то це є, з наших слів нашого регулятора, що це не є соціальна напруга. Але коли піднімається вартість води і водовідведення, то це є соціальна напруга. Ну, тут я можу з ними погодитися, що це є соціальна напруга. Але наша составляюча залежить і вартість від вартості електроенергії. Так же саме, як для постачальних організацій, від вартості газу. Говорю, давайте зменшимо вартість того-того, і зменшиться вартість, і все буде добре, не буде соціальної напруги. Ну, така ситуація. Я бажаю вашому підприємству розвитку. Дякуємо вам за змістовну таку розмову. Дякую.